Доброго вечора! Вітаємо вас на черговому випуску програми «Форум ТІВІ». А починаємо, як завжди, новинами. Десята ранку. За дві години до початку ювілейного 10-го віччя Майдан вшановує Михайла Гаврилюка, козака, якого Беркут роздягнув на морозі та фотографувався з ним, як мисливець зі своєю здобиччю, на пам'ять. Гаврилюку вручили шаблю від киян. Дякую, брат. Не скромний подарок, це красавий дорогий подарок і на мені. Вже звиклий до камер герой Майдану, як Михайла тут називають, махав холодною зброєю та жартував, мовляв, хай в МВС не поспішають робити заяву про нову хвилю озброєння Майдану. Шабля сувенірна, її він передасть до музею. Це ж ігрушки, значить, це ж не настояще. Підтримали майданівці й опозиційний російський телеканал «Дождь», який нині закривають в Росії. Вчора подібна акція у Москві закінчилася для небайдужих росіян масовими арештами. Лише за те, що масово розкрили парасолі. Сьогодні ми вийшли на наш острівок свободи, на наш Майдан, в підтримку незалежних ЗМІ, особливо телеканалу «Дощу». Це віче мало б дати відповідь устами трійки опозиціонерів, куди йде Майдан. Затишшя в політичній боротьбі прямо пропорційно відображається на настроях людей на Майдані. Які дії наші наступні? Це треба вирішувати як можна швидше. Ми, люди не можуть теж довго тягти. Країна може розвалитися. Зараз ми почуємо, який план дій запропонують три лідери опозиції. Якщо люди зустрінуться позитивно, без свисту, нас буде виконуватись. Якщо зустрінуться негативно, то постане питання про формування іншої команди переговорників, які відображають настрої Майдану. Але опозицію, на відміну від попередніх віче, не освистали. Трійка лідерів ніби передчувала, що люди на Майдані готові до змін не тільки в керівництві держави, але й у складі учасників переговорів. Перед 10 тисячами людей Кличко розповів про виклик президента на дебати. Віталій, я викликаю тебе на публічні дебати. Не думаючи одної секунди, я сказав так, але хочу його запросити наступну неділю сюди. І хай він також почує ці дебати з людьми, що вони думають. Власне, на цьому віче цілі опозиції не відрізнялися від закликів тижневої і позатижневої давнини. Наше завдання – новий президент, новий уряд, новий парламент і нова європейська країна. Крім того, повернення до Конституції 2004 року, мовляв, тоді український народ буде впливати на ключові посади в державі. А що ситуація вкрай тривожна, зі сцени заявила Руслана. Вигнали з мого будинку, тому що вони постійно довкола нього чергують. Ще якось я пристосувалась до того, що за моєю машиною постійно їздили. Ну, але коли дзвонять і говорять, що зі мною зроблять таке саме, що з Булатовим, ну, мені до цього важко пристосуватись. Власне, 10-те віче Євророволюції продемонструвало. Люди на Майдані поки що вірять і приходять підтримати опозицію. Вимоги виписані і озвучені. Єдине питання – хто перший має почати діяти – опозиція чи Майдан? Ввечері 21 січня знаходять викраденого з лікарні травмованого, але живого Ігоря Луценка. Того ж дня у лісі під Києвом тіло закатованого львів'янина Юрія Вербицького. Дмитро Булатов, лідер автомайдану, зникає наступного дня, вже знаючи про долю викрадених активістів. Дмитро був попереджений про можливий арешт. Після початку подій на Грушевського публічно ніде не з'являвся. Друзі розповідають, саме тому його зникнення помітили не одразу. Булатов попередив, може залягти на дно. Утім, автомайданівці домовилися про спеціальний знак. Перед тим, як заховатися, Дмитро мав залишити куртку на задньому сидінні свого автомобіля. Та знаку не було. Булатов розказував, що за ним стежать. Натякав на оперативників 7-го відділу МВС, так званої «Нарушки». Активіст не взяв з собою кнопку СОС, натиснувши на яку міг вказати на своє розташування. Також відмовився від охорони. Залишивши свою машину на лівому березі, він піймав, а не замовив таксі і поїхав зняти гроші в банкоматі. Коли я приїхав до банкомату, я побачив там близько 10 чоловік спортивної статури. Вони були подібні на тітушок.
Він вирішив перечекати, та небезпека була з іншого боку. Дмитра вдарили ззаду по голові і затягли в мікроавтобус. В мішку на голові із постійними побоями його везли близько години. Нам вдалося отримати дані, за якими відтворили приблизний маршрут цього мікроавтобуса. Машину активіста знайшли на Перова, 15. Викрали на розі вулиць Маяковського і Закревського. Передостанній сигнал телефону Дмитра поступив з проспекту Ватутіна, а програма локацій вказала на Харківську площу. Напрямок веде до Бориспільського району, туди, де побували вже Ігор Луценко та Юрій Вербицький. Били мене професіонали. Від моменту, як мене забрали, так і весь час, коли я там знаходився. Били дуже сильно і дуже боляче. Подробиці катувань Дмитро розказував монотонно, без емоцій, і від цього ставало ще моторошніше. Заливали водою, накинувши ганчірку на обличчя, щоб жертва захлиналася. Натягнувши пакет, били м'якими палицями по голові, створюючи враження розтрощеного черепа. Тикали ножем в очі, різали щоки та відтяли вухо. Відрізали мені вухо. Було дуже боляче. Я не відчув, скільки мене відрізали, і відрізаною частиною вуха вони мені провели по чолі. Це було дуже страшно. Перед тим, як відпустити, розіп'яли, цинічно заспокоївши, сухожилля не пошкодять. Катували професійно, завжди вдвох, говорили з російським акцентом. Усі ці збочення фільмували, кожного разу допитуючи про те, хто фінансує Автомайдан та який зв'язок має Булатов з Америкою. Тетяна Чорновол, Ігор Луценко, покійний Юрій Вербицький і врешті Дмитро Булатов. Усіх викрадених активістів знайшли у межах одного району Київської області, який вже прозвали Бориспільським трикутником. У Луганську на Євромайдан принесли піаніно. Таким чином у місті підтримали київську акцію, коли львів'янин Маркіян Мацек 7 грудня перед кордоном Беркута поставив музичний інструмент і грав для силовиків та мітингувальників. Активісти у Луганську кажуть, музикою планують протистояти тиску влади. Намагаються намалювати черговий мур між Східною і Західною Україною. Насправді той мур в Україні, він існує. І він існує не між Західною і Східною Україною, а він існує між партією регіонів, яка не хоче чути народ. І народом України, людям в Україні на сьогоднішній день набридло терпіти ту банду, що є при владі, вони виходять на Майдан. Піаніно «Україна» на Луганський Євромайдан пробивалось з перешкодами. Люди з георгіївськими стрічками та хлопці спортивної статури намагались завадити мітингувальникам поставити у центрі музичний інструмент. Час від часу виникали сутички, а саме піаніно намагались розтрощити. Втім, євромайданівці таки врятували інструмент. Свободу не спинити. Хай б'ють фортепіано, хай б'ють нас, але свободу не спинити. Ми просто збиралися музикою людей пригостити. На піаніно можуть грати всі охочі. Щоправда, після суточок інструмент позбувся декількох деталей, тож Україну пообіцяли відреставрувати. Україна у Сочі презентувала концепцію заявки на проведення Олімпіади у Львові 2022 року. Президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка повідомив, що Україна потребує таких проєктів, як Олімпійські ігри, а також зазначив, що Олімпіада стане рекламою у світі для Львова та Карпатського краю. Від сьогодні 8 років до початку Олімпіади у 2022 році, а це дає нам багато часу та можливостей для врегулювання всіх проблем. За 2 місяці протестів у Києві медслужба Майдану надала допомогу більш ніж 70 тисячам людей. До лікарів зверталися як потерпілі під час сутичок, так і хворі із застудою. Про це повідомив координатор медичної служби штабу національного спротиву Олег Мусій. За його словами, під час виконання професійних обов'язків, за неофіційними даними, постраждало близько 100 лікарів. Проти 2 з них порушили кримінальне провадження. У відповідь на закиди, мовляв, медицина на барикадах начебто не відповідає ніяким нормам, запросили міністра охорони здоров'я Раїсу Богатирьову особисто ознайомитися із роботою медиків на Майдані. Пропонуємо вашій увазі наступне ексклюзивне інтерв'ю з одним з опозиційних провідників України. Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Сьогодні ми розмовляємо з Олегом Медуницею.
народним депутатом України, членом партії «Батьківщина», відомим політиком і громадським діячем. Пане Олеже, нам надзвичайно приємно вітати вас на програмі «Форум ТВ». Дякуємо, що згодилися поділитися думками з нашими глядачами. Вітаємо. Дякую. Вітаю. Пане Олеже, з молодих років ви виявили принципову громадянську позицію. Ще в далекому 90-му році ви були активним учасником студентського протесту та голодування. Ця акція залишилася в історії сучасної України під назвою «Революція на граніті». За що ви та ваші однодумці боролися в 90-му році? Це була успішна революція. Це були ще часи, коли був Радянський Союз. І тоді українське студентство, українські молоді люди вийшли проти фактично політики в Радянському Союзі, проти підписання нового союзного договору, який хотів зробити Горбачов. І ми тоді перемогли, ми змусили прем'єр-міністра України подати відставку. Наші вимоги були зачитані з трибуни Верховної Ради. За нас піднялися мільйони українців тоді ще в Радянському Союзі і в Українській РСР. І ми ще домоглися того, щоб українські юнаки відбували військову службу в лавах радянської армії на території України. Тому ця акція була досить успішною, хоча потім, через деякий час, почався період реакції, який закінчився, зрештою, ГКЧП і проголошенням державної незалежності України. Пане Олеже, чи це був ваш усвідомлений вибір, чи активна громадянська позиція походить із традицій вашої родини? Ну, я би сказав, що у нас не було якоїсь традиції бунтарства. У мене батьки – прості робітники, діди – прості селяни, діти яких приїхали в місто. Але у нас просто в місті Суми сформувалася група молодих людей, які отримували тоді, ми пам'ятаємо, газети з Литви дисидентські, яких не друкували в Україні. Потім з Західної України ми отримали різну літературу. Ми ознайомилися з діяльністю організації українських націоналістів, Української повстанської армії, знайомилися з працями Степана Бандери, Міхновського, Донцова, Ярослава Стецька. І це нас змусило створити організацію, яка врешті-решт взяла участь в тій революції на граніті у 1990 році. Пане Олеже, Європейський Майдан часто порівнюють з помаранчевою революцією, яка відбулася майже 10 років тому. Тоді, в 2004 році, ви також активно діяли, брали участь у студентському русі в Сумах. Скажіть, будь ласка, яка роль громадянського суспільства в Україні сьогодні? Чи потрібно, на вашу думку, активним, свідомим громадянам самоорганізуватися, а якщо так, то з якою метою? Ну, ви знаєте, для мене це вже третій Майдан. Перший був у 90-му році, другий був у 2004-му, і зараз, у 2014-му, це вже третій Майдан. Третя революція, в якій я беру участь, але ні про що не жалкую абсолютно. Цей Майдан робили вже зрілі громадські активісти. Він подібний, можливо, до Майдану 4-го року, але тоді у нас не було громадянського суспільства, були тільки якісь паростки. То зараз, фактично, на Майдані в Києві стоять як громадські активісти, так і люди, які пішли за ними. Ця революція не революція політиків, ця революція – революція свідомих громадян. Кожен свідомо приходить на Майдан і займає своє місце. Є різні групи на Майдані, є групи, які не мають спільних політичних цінностей, є групи, які трохи по-різному уявляють майбутнє України, але всі ці групи хочуть позбутися Януковича. Хочуть позбутися влади партії регіонів, хочуть повернути свою країну в лоно демократії, щоб вона стала в один ряд із цивілізованими країнами світу. Тому в даному випадку цей Майдан – це фактично громадський Майдан. На сцені цього Майдану виступають громадські діячі, не тільки політики. Він не ставить ціль боротьбу за владу, він ставить ціль досягнення справедливості і гідного життя для українців в Україні. Скажіть, будь ласка, а як ви оцінюєте динаміку розвитку громадянського суспільства в Україні? Ну, досить добре, тому що я вже говорив, що саме громадські діячі, часто журналісти, вийшли на Майдан. І, на жаль, вони стали першими жертвами цього Майдану, тому що ми маємо просто купу громадських діячів, купу постраждалих журналістів, є зниклі журналісти, громадські діячі. Тому очевидно, що ці люди і є частиною громадянського суспільства, є головною небезпекою режиму Януковича, який насамперед
хоче знищити їх, бо це фактично зв'язок між політиками і виборцями, і людьми, які вийшли на Майдан. Саме ці громадські активісти, саме незалежні медіа, які фактично в онлайн-режимі показують все, що відбувається постійно. Саме на них часто направлена агресія силових структур, тому що ці люди хочуть приховати свої злочини, а журналісти і громадські діячі їх розкривають. Ця частина програми «Форум ТІВІ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Пане Олеже, ви громадський активіст із великим стажем, а сьогодні депутат Верховної Ради України. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас піти в політику? Ви знаєте, я думаю, що прийшов час, коли громадський активіст хоче не виступати за щось, не говорити про щось, а робити щось. Якщо ти хочеш робити щось для добра своєї нації, для добра України, то ти мусиш іти в політику, бо це найкоротший шлях щось зробити. Саме політичні механізми управління суспільним розвитком в країні дають можливості створити країну так, як ти собі уявляєш, як громадський активіст. Тому я прийняв для себе рішення взяти участь у виборах. Я підняв таку антикорупційну нишу, яку, в якій фактично наслідила влада, да, то вона зробила такі корупційні кроки, які я досліджував, я їх проявив, і фактично я переконав виборців віддати голоси за себе. А що ви можете сказати про громадські організації, які діють зараз на Майдані та формують так звану громадську раду Майдану? І громадське об'єднання Майдан, і громадська рада Майдан, і правий сектор, і інші громадські структури, які працюють, вони працюють для добра української справи, вони працюють для добра Майдану, фактично для добра української нації. Ці громадські майданчики невеличкі, які виникли зараз на Майдані, люди об'єднуються от спільною метою. Вони бачать, що немає, наприклад, десь волонтерів на кухні. Вони беруть і шукають. Бачать автомайдан, що треба зараз їхати до Януковича і пікетувати. Вони беруть, збирають людей і їдуть. Бачать, наприклад, спільна справа, да, що треба блокувати Мін'юст. Пішла, заблокувала, хоча потім відійшла, бо попросив, якби керівництво політичне попросило це зробити. Часом буває неузгодження якісь дії, але в будь-якому разі, що ці громадські організації проявляють себе на Майдані, це, як на мене, позитивний факт. Фактично, громадянське суспільство в Україні відбуває переродження. Я думаю, що на Майдані виникне велика кількість ще громадських організацій, громадських середовищ, які будуть пильніше слідкувати за політиками, які будуть впливати на політиків, щоб така ситуація, яка зараз в Україні, ніколи не повторилася. Майдан починався як спонтанна громадська акція. Громадяни України, в більшості студенти, вийшли на Майдан Незалежності в Києві 21 листопада 2013 року, щоб задекларувати прагнення до демократичного європейського розвитку власної держави. Пізніше до протестів приєдналася опозиція. Як ви вважаєте, хто сьогодні очолює Майдан? Хто грає головну роль? Організоване громадянське суспільство чи політики? Ну, я думаю, що насамперед організоване громадське суспільство, яке тримає Майдан, але і політики виграють там вирішальну роль. Тому що без політичних механізмів не можна досягти цілей Майдану. І це, я думаю, усвідомлюють всі. Попри те, що бувають інколи тертя між політиками і громадськими активістами, але ну, політики інколи навіть жертвують своїм рейтингом, тому що вони трошки далі бачать, вони досвідченіші. Вони, от сьогодні мені написав один у Фейсбук молодий чоловік, що треба було діяти отак, треба діяти радикально. А інший пише, ні, треба було, як ви кудись посилаєте людей, так треба думати, де вони будуть, треба діяти мирно. Тому ми, знаєте, під різним так, кутом зору знаходимося. І мусимо балансувати, і мусимо діяти так, як вважаємо за потрібним політики. Інколи мусимо навіть говорити з ворогом, тому що на те ми і політики, щоб говорити, на те й парламент, щоб говорити. Я не прихильник угодівства із Януковичем, але мусимо багато говорити, тому що є висока ціна. Є ціна фактично суверенітету, державна незалежність України.
І ми про це можемо говорити будь-ким. Це територіальна цілісність України. І для того, щоб не розшматувати українську державу і українську націю, ми інколи навіть мусимо говорити з ворогами, що часто не подобається громадським активістам. Але менше з тим, я позитивно завжди оцінюю їх роль на Майдані, тому що без них Майдан би не відбувся. Якби цю революцію робили одні політики, якби вони виходили тільки з політичними гаслами, то вони б не зібрали ті мільйони людей, які вийшли на Майдан. Вони б не зібрали ті десятки мільйонів гривень, які утримують зараз Майдан, цей механізм, який фактично вже індустрія в центрі Києва. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а яка місія трьох лідерів опозиції у сучасній суспільно-політичній ситуації в Україні? Ну, місія політиків – це боротьба за владу, це утримання влади. Ну, фактично, три опозиційні політичні сили об'єднались в опозицію для того, щоб змінити владу Януковича. І це головна їхня місія. Зараз треба прогнати Януковича. Далі сядемо, будемо говорити, що ми будемо робити, якою має бути Україна без Януковича. Однозначно, це має бути інша Україна. Це Україна, в якій треба провести системні зміни. Це Україна, яка чітко євроінтегрована. Це Україна, в якій мають працювати засади демократії. Це Україна з вільними медіями. Це Україна з громадянським суспільством. Це Україна, де немає корупції, де немає жорсткого тиску на вільне підприємництво. Тобто маємо перезагрузити країну. І це головне суспільне завдання буде цих трьох опозиційних політичних сил, які мають стати владою і брати на себе відповідальність. Пане Олеже, в демократичному суспільстві політик стає популярним не за гарні промови, а за реальні вчинки. На вашу думку, хто із лідерів опозиції за останні два місяці вирізнив себе серед інших як провідник, що має державницьке мислення і ставить інтереси суспільства понад власними? Ви знаєте, я би не вирізняв із трьох головних опозиційних політиків когось. Тому що це сформовані політичні особистості, за які віддали голоси мільйони українських виборців. Вони чітко усвідомлюють, чому вони прийшли в політику. Вони досягають своїх політичних цілей. І я, попри все, не бачу зараз таких широких ідеологічних розбіжностей. Чи, наприклад, Тягнибок зараз радикальніший від Кличка? Думаю, що ні. Тому що і ті, і той ставлять зараз за мету припинити в Україні насильство, зберегти державну цілісність і державний суверенітет. І для цього вчиняють певні дії, в тому числі і йдуть на переговори з такими українофобами, як, наприклад, Янукович. Тому слава Богу, що опозиція зберегла єдність. І в цій єдності має народжуватись нова Україна, новий формат української влади. Якщо на наступних виборах з'являться ще якісь українські державницькі політичні сили, які зайдуть в український парламент, я буду про це тільки вітати. Але ці політики все одно будуть ядром політичної системи. Їх електоральна підтримка дуже висока. Якихось тенденцій на повну зміну немає. Головне, що зараз проросійські політичні сили програють. Вони скомпрометовані в очах українських виборців. Вони є корупціонерами. Вони діють в інтересах чужої для українців держави. І цей момент треба використати, щоб перезавантажити всю політичну систему України. А яка ваша особиста позиція щодо подій, які відбуваються на Майдані? Пане Олеже, чи ви активно приймаєте участь? І яке місце визначили для себе на Майдані? Ну, у нас бувають різні задачі. Я особисто і був і заступником коменданта Майдану певний час. Я працював в судах, коли їздив, брав на поруки людей затриманих. Я був учасником безпосередньої дії по захисту Майдану під час штурму «Беркутом». Я витягував молодих людей із міліцейських райвідділів. Я працював з виборцями округу свого, де проходили мітинги, це Суми, це Східна Україна. Піднімав людей там на європейську революцію. Тобто це місія кожного депутата. Сьогодні тут це теж моя місія, бо я зараз, у нас дуже велика кількість зустрічей, які організувала Рада українських державницьких організацій світу. Це зустрічі з впливовими американськими діячами, з конгресменами, з московими центрами. І ці зустрічі дають результат. Сполучені Штати Америки і Канада зараз найкращий, Європейський Союз – найкращий союзник України, бо саме за рахунок того, що ці санкції починають впроваджуватись,
в Україні досягнуто хоч якогось перемир'я. Якби за нас не стояла так потужно Америка, Канада і вільний світ, то зараз вже б ціла низка організацій громадських, політичних організацій, які є на боці Майдану, були б розгромлені. А так це зупинено. Дорогі друзі, ми знову пропонуємо вам ексклюзивний матеріал про Майдан, який підготувала для вас програма «Форум ТВ». Продовжуємо тему про лікарів, які вийшли на Майдан рятувати здоров'я, а часом і життя. Добровольці медичної служби Майдану кожного дня виявляють стійку громадянську позицію не голосними словами і гарними промовами, а реальними вчинками. Хочу також розповісти вам, де відбуваються події наших репортажів. Це приміщення не лікарня, це бібліотека. Парламентська бібліотека України на вулиці Грушевського. Тут також міститься Канадський парламентський інформаційний центр, створений в 2000 році урядом Канади і Канадською громадською організацією КТПУ, Канадським товариством прихильників України. Центр діє і сьогодні. Зараз ми розмовляємо з керівником медичної служби Майдану. Доброго дня, пане Олеже. Вітаємо вас на Форум ТВ. Скажіть, будь ласка, яка ваша офіційна посада на Майдані? І представтеся, прошу, на камеру. Мене звати Олег Мусій, лікар, координатор медичної служби штабу національного спротиву. Пане Олеже, скажіть, коли ви прийшли на Майдан і чому? Ну, тому що я є один із організаторів медичної служби. В той час, коли було прийнято рішення про те, що протестувальники залишаються на постійний протест 1 грудня минулого року, я був один із організаторів цієї служби медичної. І, безумовно, це мій якби такий позиція життєва і те, що я вважаю, що я повинен бути разом з моїм народом, який висловлює свій протест, і як професіонал надати їм максимально організувати правильне надання медичної допомоги, яку в державних закладах вони не можуть отримати. А скажіть, будь ласка, хто ваші пацієнти і скільки людей отримало медичну допомогу на Майдані? Скажімо, за нашими статистикою, яку ми ведемо, а у нас це є 7 медичних стаціонарних пунктів і від 10 до 15 мобільних медичних бригад, ми медичну допомогу саме травмованим з пошкодженнями від гранат, від пластикової зброї, застосування пластикових куль, від травм, від гумових кийків, від інших пошкоджень, отруєнь газами, надали допомогу близько тисячі людей. Пане Олеже, а який характер захворювань ваших пацієнтів? Які пошкодження лікуєте в медичній службі на Майдані? До 19 січня у нас була тільки терапевтична медична допомога, хірургічної не було, і первинна лікарська допомога. З 19 січня ми вимушені були відкрити і хірургічну медичну допомогу, причому що зараз хірургічна медична допомога надається в 5 медичних пунктах. У нас є стаціонарні хірургічні столи і хірурги різного профілю, і ця допомога надається з легкої і середньої ступені пошкоджень. Пане Олеже, як ви нам розповіли, до медичної служби на Майдані звертається велика кількість активістів. Чому люди шукають допомоги у вас, а не йдуть до лікарні? Це пов'язано з тим, що в наших державних лікарнях, на превеликий жаль, правоохоронні органи грубо втручаються в професійну діяльність лікарів і не дають їм можливість адекватно і надавати необхідну лікарську медичну допомогу. Це з одного боку. З іншого боку, ми стикнулися з тим, що із лікарень дуже часто йдуть викрадення протестувальників і відвезення їх до суду чи в невідомому напрямку і зникнення людей. Саме тому протестувальники відмовляються масово від госпіталізації в державні заклади охорони здоров'я, тому що вони там не почувають себе безпечно. Тому ми і розширили спектр надання медичних послуг, і ми їм тут гарантуємо безпеку від переслідування і безпеку в наданні медичної допомоги.
наша держава зараз нагадує корабель, який захопили сомалійські пірати. Або ще гірше, літак, який захопили терористи. Чим вони можуть вам допомогти, люди з-за кордону? Інформація, побільше інформації в першу чергу. Для того, щоб цілий світ знав, що на даний час тут відбувається. Хай заставлять уряди тих країн ввести санкції проти цих бандитів. Сказав би, щоб нашим казнокрадам перекривали кислород, закривали їхні рахунки, щоб вони не могли пользуватися цими народними грошами, які воруються з бюджету. І я хочу звернутися до Європарламенту і сказати, вони весь час говорять про те, що введуть санкції, якщо влада буде продовжувати бити людей. Я хочу запитати в них, скільки потрібно нас іще бити, щоб ви ввели санкції? Ми дуже цінуємо такий настрій, що українці нарешті вважають один одного братами. В такі часи люди особливо якось відкриваються, стараються, піклуються один про одного. Я дуже дякую від всіх хлопців, дуже дякую братам-українцям, що вони піклуються. Україна є дійсно нація, яка гідна жити на цій землі і мати рід, і жити достойно. І ми вам вдячні і за те, що ви зараз з нами намагаєтесь нам допомогти. Спасибі вам. У мене оці всі, це всі мої діти, розумієте? Я буду стояти, кажу. Як би там не було, тяжко, не тяжко, смерть, знаєш, смерть. Воля, але ж воля буде, я ж кажу, я оптиміст, воля буде. І передаючи привіт тим людям, які знаходяться за океаном, я хочу сказати, шановні, у нас тільки воля, у нас тільки перемога. І навіть от мій возраст 62 роки, я можу це довести, що я можу воювати, розумієте? Я можу воювати. Не кожен 62 роки. Добре чи ні? Добре. Тільки перемога. А що буде, якщо революція не переможе? Переможе. В будь-якому випадку переможе. Ми звідси не підемо, хіба що нас тільки танком випхають. Ми навіть під танки будемо лягати, але ми не підемо сюди. У нас є сили, у нас є можливість, у нас є український дух, козацький. Дякую вам, спасибі, тримайтеся. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава матерям! Слава! Сини, ми з вами! Сини, ми з вами! Слава матерям! Голубі червона калина похилилася. Нещодавно в Монреалі було створено новий театр. Нам пощастило одержати відео із їхньої останньої постановки. Ось коротко про цей театр. Давай, наше зазвичай бурки.
Це уривок з п'єси «Кайдашева сім'я» у виконанні театру «Стожари» з Монреалю. Театр цей був заснований при Українському національному об'єднанні у Монреалі на початку січня 2012 року Ольгою Онищенко, яка і дотепер керує цим театром. Більша частина акторів є учасниками Товариства допомоги іммігрантам «Зустріч». «Стожари» дебютували виставою «Ніч перед Різдвом» за мотивами Миколи Гоголя. Вони поставили також гоголівську п'єсу «Сорочинський ярмарок». Монреаль прийняв їх з великим ентузіазмом. І ось тепер остання постановка «Кайдашева сім'я» за мотивами повісті Івана Нечуя-Левицького. Разом з акторами театру виступали вокальний ансамбль «Візерунки» і танцювальні ансамблі «Мрія» та «Троянда». Театр «Стожари» і всі його шанувальники підтримують Євромайдан, тож кошти від вистави «Кайдашева сім'я» йдуть на цю мету. А в цей різдвяний сезон стожарці виступають з колядою по різних центрах і церквах Монреалю. Це благодійний захід, також спрямований на підтримку демократичного руху в Україні. Харпе, звати подарку ходаківно, сама панісінька, як у черепина. Точка станом, як то поле, а? Давний лице, як тріск, а руки, як печер. А сама вона, як дошка. А як іде по селу? Хто ж ті спіти? Ну, звісно, річ, тому ж багатий чоловік, і хату в нього нова Івана. Ой, Олен, та до чого тут? Ти ж пригадай нашу матрю. У неї такий язик, що вбри, яка мені, яка хата не звучиться. А зараз познайомимо вас з подіями, запланованими у нашій громаді. Громадський календар спонсорований компанією Cantor Currency Exchange. Закликаємо громаду підтримати Євромайдан. Не будь бо байдужими. Майдан потребує найнеобхідніші речі – їжу, медикаменти, теплий одяг. Грошові пожертви приймаємо в будь-якому відділі кредитової спілки «Будучність» на рахунок 67568 Євромайдан 2013. Медіагрупа «Разом» запрошує дітей у віці до 14 років включно взяти участь у конкурсі дитячої творчості в трьох категоріях. Перше – малюнок. Друге – відео пісні, вірша або танцю. Третє – вірш, оповідання або твір. Детальна інформація знаходиться на сайті www.iloveukraine.ca, де можна також проголосувати за учасників конкурсу. Молоді бандуристи капели «Золоті струни» імені Віри Зелінської братимуть участь в музичному фестивалі «Ківаніс» 18 лютого о 9 ранку в Islington United Church at 25 Burnhamthorpe Road. Ліга українських католицьких жінок Отави і лицарі Колумба запрошують на родинну вечерю з варениками 22 лютого о 5 пополудні в залі собору Святого Івана на Green Valley Crescent. Забава «Маскарад» в Отаві з оркестрою «Буря» відбудеться 22 лютого о 6 вечора в залі Православного собору на 1000 Byron Avenue. У серії читань номінантів на премію «Кобзар» 2014 року
виступлять Діан Флакс, Ендрю Тарасюк і Люба Гой з уривками з книжки «Люба» «Simply Люба». 23 лютого, 2 пополудні, в Інституті Святого Володимира на 620 Спідайна Авеню. Комітет українок Канади, відділ Торонто, запрошує на свято героїнь «Тернова Ружа» 23 лютого о 3 пополудні в Українському домі імені Шевченка, 482 Хорне Авеню, Етобіко. Наступна зустріч Отавської генеалогічної групи на тему імміграції до Канади відбудеться 25 лютого о 7:30 вечора в приміщенні Собору Святого Івана на Green Valley Crescent. Товариство професіоналів та підприємців Calgary запрошує на вечерю традиційних і сучасних українських страв «A Taste of Ukraine» з виступом співачки Стефанії Романюк. 27 лютого о 6 вечора в залі церкви Успіння Пресвятої Богородиці на 6 вулиці. Ансамбль пісні і танцю «Верховина» в Едмонтоні запрошує на виставу з вечерею «My Big Fat Ukrainian Wedding» 28 лютого і 1 березня о 6 вечора в Домі молоді на 153-й Авеню. В суботу 1 березня буде також і забава. Українська православна парафія Святого Юрія в Сент-Кетеринс запрошує на вареники 1 березня об 11 ранку в залі церкви на 4 Augusta Avenue. Парафія Христа Доброго Пастиря Святого Михаїла запрошує на Bratwurst Bingo 1 березня о 6 вечора в парафіяльній залі на 182 6th Street, Mimico, Toronto. У серії читань номінантів на премію Кобзар 2014 року виступить Майкл Манч з уривками з книжки «Baba's Kitchen Medicines» 2 березня о 2 пополудні в Інституті Святого Володимира на 620 Спедайна Авеню. Відкриття образотворчої виставки, присвяченої Тарасові Шевченкові, відбудеться 2 березня о 3 годині пополудні в галереї «Кумф». Виставка триватиме до 16 березня. У серії читань номінантів на премію Кобзар 2014 року виступить Барбара Сапергія з уривками з книжки «Blood and Salt» 4 березня о 7 вечора в Інституті Святого Володимира на 620 Спедайна Авеню. Бенкет і вручення премії Кобзар 2014 року відбудеться 5 березня о 6:30 вечора в Пале Роял 1601 Lakeshore Boulevard West. Українська православна парафія Святого Юрія у Сент-Кетеринс запрошує дітей і дорослих на курс майстерності писання писанок 8 березня в 11 годині ранку в парафіяльній залі на 4 Augusta Avenue. Дослідницький інститут «Україніка» та фундація «Десна» запрошують на доповідь доктора Володимира Мезенцева про народну скульптуру та оздоблення мезепинських покоїв у Батурині і розкопки 2013 року, 14 березня о 7 вечора в галереї «Кумф». Українське музичне товариство «Альберти» запрошує на концерт до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка, 15 березня о 7 вечора у West End Reformed Church на 149-й вулиці. Клуб «La Rose» при Українській католицькій парафії Святого Дмитрія запрошує на показ моди 23 березня о 2 пополудні в залі церкви на 135 La Rose Avenue. Концертне відзначення 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка відбудеться 23 березня о 3 пополудні в TELUS Center на 273 Blue Street West. Програма «Форум ТВ» транслюється щонеділі о 8 годині вечора на Omni TV і повторюється двічі – в середу о 2 пополудні і в неділю о півдні. В провінції Альберта «Форум ТВ» транслюється по суботах о 12 годині о півдні, а у Ванкувері – у неділю о 7 годині ранку. Всі попередні програми «Форум ТВ», починаючи з прем'єри 14 жовтня минулого року, можна переглянути на YouTube. Електронну адресу можна знайти на нашій сторінці інтернету www.forumtv.ca. Просимо всі оголошення надсилати нам не пізніше, як тиждень перед виходом передачі на адресу info@forumtv.ca. Громадський календар спонсорований
компанією Cantor Currency Exchange. Ось і підійшла до завершення наша програма. Зичимо вам гарного тижня. До зустрічі на форумі. Дуже просимо вас, пропустіть людей, це мирні люди. Ой, літа, орел, літа, сизи, попід небесами. Гуля, Максим, гуля, батько, степами, лісами. Максим, гуля, батько, степами, лісами. Не мав його ні оселі, ні саду, ні ставу. Шлях свій золото слава, степи море скрізь бити шлях, свій золото слава. Такі то наша таба.